Електронна черга для отримання адміністративних послуг, які надаються міграційною службою, це централізований сервіс і на Закарпатті вперше запущений у Мукачеві. Це допоможе краянам пришвидшити процес отримання закордонного паспорту. Час іде вперед і, відповідно, наше бажання, бажання міграційної служби зробити ті послуги, які ми надаємо, щоб вони були доступними і вони були зручними, вони були комфортними для громадян. Це дуже сучасний сервіс, адже робить більш прозорим, зрозумілим і доступним процес отримання документів для громадян. Саме він не допускає таких конфліктних ситуацій між громадянами, оскільки люди чітко бачать, хто за ким заходить, вони мають номер і чітко відслідковують на табло, на якому відображається, коли людина і приблизний час очікування, коли вона зайде для того, щоб отримати ту послугу, за якою вона прийшла. На сайті Державної міграційної служби є покрокова інструкція з всіма підсказками, як зареєструватись у електронній черзі. Ви обираєте підрозділ, в якому на даний момент це тільки Мукачево, вказуєте свої дані і отримуєте час, вибираєте час, на коли ви хочете прийти до міграційної служби день. Поки що глибина запису через інтернет – це 14 днів. На сьогодні попит на виготовлення закордонного паспорта дуже підвищений. З початку року міграційною службою Закарпаття було виготовлено понад 148 тисяч закордонних біометричних паспортів. І це на 60 тисяч більше, ніж минулого року. Кількість охочих зробити біометричний паспорт зросла по всій Україні. Це і спричинило нові черги. У зв'язку з великим попитом, відповідно, змінилися терміни, тому ми звертаємося до громадян, щоб вони не планували ніякі подорожі до тих пір, поки у них не буде на руках закордонного паспорта. Зараз ці терміни, от більше місяця ми чекаємо на сьогоднішній день на отримання термінового паспорта і 2,5 місяці – це отримання в звичайному режимі. Звичайно, ці строки не подобаються ні нам, ні людям. Проте у планах міграційної служби зменшити терміни отримання закордонного паспорту. І не лише завдяки запуску електронної черги.